на Донбасі ж очевидне загострення. Це ось військовий медик Микола Ільїн. В складі групи евакуації він вирушив на окуповану територію забирати тіло загиблого українського воїна. Евакуація була погоджена з противником і відбувалася під гарантії ОБСЄ. Але це так схоже на терористів. Спочатку влаштувати засідку, розстріляти групу в притул, вбити медика, потім не віддавати його тіло і не дозволяти шукати іншого пораненого. В Євросоюзі і Держдепі США назвали це військовим злочином, порушенням мінських протоколів і нормандських домовленостей. Експерти наголошують, Кремль наближається до поворотного моменту. Що про це свідчить і чи пов'язано із цим вбивство контррозвідника СБУ у Києві? Андрій Борис розбирався, чому зростає напруга. Естонець, який загинув за Україну. Влаштована підла засідка. Зухвала пастка російсько-окупаційних сил на Донбасі. І дивне мовчання ОБСЄ. Найбільші обстріли українських позицій за 2 роки. Чому Москва йде на ескалацію? В цьому, власне кажучи, полягає суть гібридної війни. Та ворог на внутрішньому фронті. Хто вбив полковника СБУ, який розслідував державну зраду? На землі, воді та у повітрі. У Росії Путін раптово оголосив перевірку боєготовності військ. Дане мероприятие спланировано с целью оценки способностей вооруженных сил обеспечить военную безопасность на юго-западе Российской Федерации. Мова йде саме про український напрямок. До наших кордонів за останні дні перекинули додаткові підрозділи та техніку. На аеродроми Південного округу – авіацію. Загалом у перевірці боєготовності візьмуть участь 150 тисяч військових, танки та системи залпового вогню. Понад 400 літаків і сотня кораблів у Чорному морі. Навіщо ж ці маневри? Полоскати нам нерви, розім'яти м'язи в умовах карантину чи для переходу до активних дій? Українському МЗС назвали це погрозою силою. Виведення на полігони російських військових співпало у часі із загостренням на Донбасі. Зі всього, що є, того стріляв. З гранатометів, з агресів, з РПГ. Та цього разу ворог перетнув межу. Під час спроби евакуації тіла загиблого під Зайцевим лейтенанта Дмитра Красногрудя вони напали на українську групу, яка була у білих касках та пов'язках. І це попри гарантії режиму тиші, надані ОБСЄ. Метрів 10-15 ми не дійшли до тіла. Там була влаштована підла засідка. Почався шквальний вогонь з 3 сторін. На місці загинув медик. Ще один сержант-розвідник отримав поранення. Зараз ведуться перемовини. Попри всі норми гуманітарного права, тіла загиблих та пораненого бійця бойовики кілька днів відмовлялися віддавати Україні. Згодом терористи виклали у мережу відео із нібито загиблим медиком. Це Микола Ілін, білорус із громадянством Естонії. Він саме з тих небайдужих, а ініціативних, мотивованих, щирих, чесних. А ще він не українець і вважав справою честі воювати проти нахабного російського агресора. Він був людиною. Так написала про загиблого українка, яка знала Іліна. Терористи розстріляли його, коли той намагався врятувати життя побратима. Ми дуже добре пам'ятаємо, як під час саме динамічної фази бойових дій, 14-15 рік, Красний Хрест взагалі, крім шаленої реакції, вогневої реакції, нічого більше не викликав у протилежного боку. Там відсутні будь-які принципи, відсутні будь-яке визнання міжнародного права. Україна назвала смертельну атаку на медика та евакуаційну групу воєнним злочином. Дії Росії засудили також Євросоюз, Великобританія та Сполучені Штати. Ми разом з народом України засуджуємо брутальну агресію очолюваних Росією сил на Донбасі та вшановуємо українців, які загинули, отримали поранення у боротьбі за демократію. Та ОБСЄ, яка мала б гарантувати мирність подібних евакуаційних операцій, фактично залишилась безсилою. У ОБСЄ навіть було прізвисько на фронті, їх так і називали – сліпоглухонімими. Спецмісія ОБСЄ в Україні грає мовчанку і ніяк не пояснює, чому цей випадок не відображений у звіті організації. Та з ким саме було домовлено про режим тиші? Сепаратисти тим часом хочуть обставити усе так, що український медик сам підірвався на міні. І виклали в мережу відео з камери, яка нібито була на грудях Іліна. Під кінець тижня таки вдалося домовитись про передачу тіл загиблих військових, медика і лейтенанта. Доля ж пораненого сержанта досі невідома. Покладатися на те, що російське командування буде
вести війну по правилах абсолютно недоречно і наївно. Такі речі треба, в принципі, проводити, розраховуючи на те, що росіяни можуть напасти, можуть обманути в будь-який момент. Подібну тактику вони застосовують і зараз на Донбасі. За оцінками наших вояків та місцевих мешканців, таких активних дій та масових обстрілів не було з 2018-го. Лише цього тижня декілька наших бійців загинули, понад десяток поранених. Почали АГСами лежити, прилетіло дві міни, ну буквально поруч тут все, біля нас. У вересні росіяни біля кордонів з Україною планують провести масштабні навчання «Кавказ-2020». У відповідь в Києві заявили, що проведуть паралельно свої маневри спільно з Північно-Атлантичним альянсом. Покаже готовність Збройних сил України до надання достойної, гідної відсічі. На думку міністра оборони, Росія навряд чи готується до масштабного військового вторгнення в Україну. Москва швидше працює над тим, щоб підірвати Україну зсередини. У ніч проти середи поряд з дитячим майданчиком на столичній оболоні знайшли тіло полковника СБУ. Роман Закладний розслідував справи, пов'язані з державною зрадою, а також подіями на Сході. Поліція розслідує це як убивство. Цікаво, що наступного дня Закладний мав виходити на пенсію. Тож кому він міг заважати? Треба розуміти, що в Службі безпеці України і в інших спеціальних органах, таких як ГУР, СЗР або навіть Міністерство внутрішніх справ, періодично відбуваються дивні збіг обставин, за яких або усувають, або підривають людей. Так, у березні 17-го внаслідок теракту у Маріуполі загинув полковник контррозвідки Олександр Харабедич. На початку війни він проводив далі спецоперації проти російських диверсійних груп. Через кілька місяців того ж року у Києві підірвали автомобіль із розвідником Максимом Шаповалем. Він був командиром спецпризначенців, які у травні 14-го звільняли Донецький аеропорт. У справі ж убивства Романа Закладного поліція розглядає кілька версій. Основна – звичайний пограбунок. Його знайшли без взуття. Кишені брюк були вивернуті, при собі не було телефонів та особистої зброї. Вбивство, на перший погляд, виглядає як так звана битовуха. А можливо, вбивці просто хотіли, щоб усе так виглядало. Через кілька днів правоохоронці затримали двох підозрюваних у вбивстві Закладного. Це чоловіки із Луганської області. Разом з ними була картка убитого. Ім'я, ім'я? Мамчук Олександр. Громче! Мамчук Олександр. Число місця року народження? 1997, 2 февраля. Де родився? А в чому діло? Семен Кабакаєв – представник незалежної організації, яка веде розслідування злочинів на Сході України. Не виключає, що вбивство могло бути замовним. Дуже дивно, що дві людини з Луганської області опинились в Києві і зробили цей замах на вбивство. Якщо ми говоримо про замовника, це можуть бути різні люди, які знаходяться на території України, так звана п'ята колона. Так само ці люди можуть знаходитись на території Росії. У квітні контррозвідка СБУ затримала у своїх лавах російського агента. Генерал-майор, керівник Альфи Валерій Шайтанов у московських кураторів мав прізвисько Бобль. Він зливав ворогу військові дані, а також його підозрюють у причетності до замаху на Адама Осмаєва, чеченця, який воював на боці України. Росія та підтримувані нею сепаратисти постійно загрожують Україні на Сході. Та не менш небезпечним є невидимий фронт всередині країни. Андрій Борис, «Факти тижня».